Щоб ви розуміли, я от вам розказую про наслідки, про те, куди прилетіло, що прилетіло. 13 постраждалих вже маємо в столиці. А в цей самий момент я так боковим зрінням бачу телеграм-канал Скабєєвої. Думаєте, про що пише Скабєєва зараз? Про те, що Путін, Шойгу і Герасимов випили шампанське з воєнними і поздравили їх з наступаючим Новим годом. Да, да, про него супруга говорила. А, это ваша жена? Вот она, кстати, хорошая. А, да-да, вот мои тоже. Сейчас вам принесу. Шампанское, дайте. Супружеская пара. Они оба добровольцы. Один на фронте, а жена... Патриоте. Да, в тылу. Всех? Наступающим Новым годом. И на счет три, троекратно, как положено в нашей среде. Ура! Три! Ура! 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 С Новым годом! Да, го, де от це от все? Ви ж новий собі обрали стимул, нову собі обрали кричалочку. Де от це от все? Вот это. А чого ура? Шампанське зараз принесуть, зараз буде, дайте супружеській парі шампанського. Ну, а поки він там вітав, значить, тих з Новим роком, бажав їм там всього. Ну, ви ж розумієте, що це було не сьогодні, а коли записували те саме привітання. Навряд чи його записували сьогодні, я думаю, що записували його ще, може, минулого року, а тепер вирішили показати. Але, от я вам тільки-но показала це привітання, воно щойно розлетілося соцмережами, як вже показали актерську групу. Вже маємо перші, значить, світли з тим, хто там знаходиться. Я казала, що ми знайдемо кожного. Я сказала, що ми дотягнемося до кожного. Але питання в тому, що от ця от прекрасніша жінка, яка стоїть на фоні Путіна, вона вже була помічена в у цьому самому двіже дуже давно і дуже часто. От вона тут військовослужбовиця. А тут вона вірянка. А тут вона вже плавала десь, я не знаю, рятувальниця, хто вона там, ну, от, в общем, давно вона з Путіним, а тут вона накривала на стіл, а тут вона, бачите, працювала якоюсь офіціанткою, чи, ну, десь в якомусь закладі харчування давала морозиво, чи, там, не знаю, роздавала. Ну, тобто, якщо ви раптом подумали, що це якісь випадкові люди, які раптом потрапили на весь этот двіж к Путіну, то нєт. Це ті самі люди, які проходять 2-3 тижні карантину перед тим, як стати до нього в кадр, у яких беруть аналізи з усіх місць для того, щоб, не дай Бог, вони на фюрера свого не чхнули, не кашлянули і не задушили його. Там під нігтями перевіряють, чи все нормально, щоб ніякого грибка не було, щоб вони йому нічого не передали. Ну, тому що вже ж не молодой чоловічок, нібито він здохне від цього всього. Ні, здохне він... Ми знаємо, як. Всі вони закінчують, в принципі, однаково. Привіт тобі, величний народ, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24-го каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.